Переможців 17-го диктанту національної єдності оголосило Українське радіо. За місяць там перевірили 28 999 робіт і лише сотня без жодної помилки. А от один раз хибили понад 300 людей. Чи тільки з України надходили листи та як звучить музична версія диктанту, Дмитро Грінченко розповість. Харків, Київ, Рівне, а ось одразу кількасот радіодиктантів із Трускавця, що на Львівщині. Щороку на Українське радіо надходить купа радіодиктантів. Їх тут вимірюють тисячами або ж мішками. Без одного 29 тисяч радіодиктантів. На цих кадрах лише частина паперових листів, а ще ж є понад 11 тисяч електронних. У руках координатора радіодиктанту Аліни Акуленко 124 переможні роботи, без жодної помилки. Одна з них із Туреччини. Імена найграмотніших нині дізналися слухачі Українського радіо. Потрапити до цього списку хотіли і за кордоном. В Стамбулі, виявляється, є українська гімназія, надійшла ціла посилочка з листами. Вони не стали переможцями, але все ж таки приємно. Франція, Нідерланди, Польща, Єгипет. Я зараз боюся когось не згадати з країн, але загалом міжнародний формат дуже широкий. Мовознавець Олександр Авраменко сам пише текст і диктує його в прямому ефірі. Бачив і роботи слухачів. Каже, ті найчастіше помиляються з розділовими знаками. Люди їх плутають, пропускають або ж придумують. Утім, каже Олександр Авраменко, грамотно написаних робіт щороку більшає. Є таке. І це об'єктивно. Чому? Тому що колись в школах можна було взагалі не вивчати української. А оці нові покоління, які вже в незалежній Україні виросли, вони українську мову зовсім на іншому рівні вивчають. Інші підручники. В кінотеатрах українська мова звучить. В рекламі українська мова, розумієте? Тобто її набагато більше зараз в житті. Більш як сотні переможців Українське радіо розійшле дипломи й подарунки, словники, довідники та художню літературу. Сьогодні ж, як і обіцяли, в прямому ефірі представили звукову версію диктанту «Наші пісні». Як тільки підсумки підбито, починають готувати наступний радіодиктант, каже координатор Аліна Акуленко. Тож 18-й радіодиктант національної єдності уже в роботі. Дмитро Грінченко, Володимир Вістяка. Новини на Першому.